Корупційні діяння Коваля. Таку папку на десятки сторінок зібрали депутати фракції «Свобода». Її намагалися передати президенту під час його візиту на Рівненщину 1 жовтня. Тоді Володимир Зеленський протестувальників проігнорував. Наразі голова фракції «Свобода» в Рівненській обласній раді Володимир Валявка зареєстрував проект рішення про недовіру голові Рівненської ОДА. Тут є в цій папочці всі матеріали щодо діянь Віталія Коваля. В тому числі про тендери, про компанії, які будують дороги за кошт, скажімо так, за ковідні гроші, коли депутати хотіли перекинути кошти з резервного фонду на боротьбу з ковідом, то в нас ті кошти перекинулися на дороги. Віталій Коваль коментувати ситуацію відмовився. У прес-службі Рівненської ОДА повідомили, він у відпустці через участь у виборах. Додам, що 13 жовтня об 11 годині під стінами обласної адміністрації проведуть мітинг. Єдина вимога, щоб президент звільнив керівника Рівненської обласної державної адміністрації. Проект рішення про недовіру голові Рівненської ОДА Віталію Ковалю мають розглянути 23 жовтня на пленарному засіданні обласної ради. Вадим Мороз, Михайло Кушнерчук, телеканал ITV.